СМІ, які по всій Черкащині із 12 листопада почали діяти карантинні обмеження червоного рівня епідемічної небезпеки. Одразу при Смілянській міській комісії ТЕБ та НС була створена мобільна група, що здійснює перевірки щодо дотримання карантинних обмежень. Який тут здійснює діяльність, покажіть кові сертифікати, скільки на сьогоднішній день у вас персоналу, кількість працівників працює. ФОП «Шавловський» у нас підприємець, так. Юрій Валентинович. Всього у нас персоналу 5 чоловік, зараз на зміні троє. Всі мають зелений ковід-сертифікат. Відповідно до обмежень червоної зони мають право працювати лише продуктові магазини, АЗС, аптеки, магазини з побутовою хімією, засобами зв'язку, ветеринарною продукцією та засобами захисту рослин. Проте ці обмеження не будуть застосовуватися в решті торгівельних закладів, закладах ресторанного господарства, закладах культури, на ринках, спортзалах та басейнах за умови наявності у всіх відвідувачів та всіх працівників зеленого ковід-сертифікату. Тож під час перевірки члени комісії просять пред'явити сертифікати про отримання 2 доз вакцин і продавчинь, і покупців. Також можливе відвідування цих закладів із ПЛР-тестом, що дійсне 72 години, і з довідкою про протипокази вакцинації від ковід, або що людина перенесла цю хворобу нещодавно. Щоправда, не в усіх магазинах продавчині обізнані, що вони мають право перевірити ковід-сертифікат у своїх покупців, та в разі відсутності таких – відмовити в обслуговуванні. Тож члени комісії надають роз'яснення та залишають пам'ятки. Як вони не хочуть показати, деякі кажуть, ви не маєте права. Тоді просимо не впускати таких відвідувачів до торгівельного залу. Ні, а вони зайшли і сказали, у нас є сертифікат. Ні, ви цілком маєте право, ви просто не повинні їх обслуговувати на даний час, коли проходить червона зона. Зовсім так? Комісія здійснює перевірки у різних мікрорайонах Сміли. До її складу входять працівники виконавчого комітету, спільно з представниками Смілянського міськрайонного управління Держпродспоживслужби та відділу поліції. Паралельно із перевіркою дотримання карантинних обмежень представники Держпродспоживслужби контролюють дотримання санітарних вимог. В кожному закладі повинні бути журнали температурного скринінгу, вологового прибирання, розмежувальні стрічки, що позначають дистанцію між відвідувачами, та антисептичні засоби. Починаючи з 12 листопада із запровадженням червоної зони почала працювати наша комісійна перевірка. Вже багато об'єктів перевірено, пройдено в різних куточках нашого міста. Варто відзначити, що дійсно ті заклади громадського харчування, заклади непродовольчих товарів, робота яких в червоній зоні заборонена. Ми перевірили їх, працівники, персонал віднісся дуже відповідально до вимог постанови Кабінету міністра, взагалі до всіх вимог чинного законодавства, що передбачає, чим передбачено там червоний рівень. Всі дотримуються цих вимог, показують ковід-сертифікати, ми перевіряємо наявність ковід-сертифікатів зелених саме, тобто людина повинна бути щеплена двічі. Перевіряємо наявність довідок від лікаря, якщо людина перехворіла, або ж якщо в неї є заборона щодо вакцинації, або наявність ПЛР-тесту, який діє протягом 72 годин. Варто відзначити, що, я ж кажу, дуже відповідально віднеслися працівники, персонал, суб'єкти господарювання, немає ніякого супротиву, показують, тому що в першу чергу люди хочуть жити, а далі хочуть і працювати також. Під час роботи комісії були виявлені лише незначні порушення, про що попереджені підприємці, які здійснюють господарську діяльність. Крім того, спеціалісти проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо діючих карантинних обмежень. Мобільні групи по контролю за дотриманням протиепідемічних обмежень на території Сміли працюватимуть і надалі, на період встановлення червоного рівня епідемічної небезпеки.